Я мушу розчарувати, але якщо ми зараз почнемо дуже активно працювати над запровадженням всіх реформ, які необхідні, особливо по кластеру fundamentals, тобто основоположні права і свободи, то я думаю, що ми в реальності підійдемо до 30-го, 29-го в найраніше року. І це якщо в кожній сесії, в кожній пленарному тижні Верховної Ради буде стояти законопроект реально європейський, а не просто маркований як європейський. В результаті, що у нас є, вже 2 місяці минуло роботи Верховної Ради, і європейські законопроекти просто туди не виносяться. А якраз це вже відраховується від того моменту, від львівської, скажімо так, домовленості, що Україна зобов'язана принаймні основні речі зробити для того, щоб наблизитися до вступу до Європейського Союзу. Я дуже скептично ставлюся до історії з 27-м роком і до того, що Україна буде вступати частинами, якби ми так би мовити, бо насправді ця історія вона викликає скепсис не тільки у тих членів Європейського Союзу, які взагалі не прихильні до України, а і у наших дуже і дуже сильних прихильників. От відверто вам скажу. Тому в даному разі варто не отримувати навіть якийсь недоєвропейський статус, так, а йти до повноцінного. І тут якраз у нас від нас найбільше все залежить. Якщо йдеться про Угорщину і Словаччину, ну, в Угорщині цього року будуть вибори у квітні. І від цих виборів дуже багато що залежить. І не дай Боже нашій владі додуматися туди лізти зараз. Причому напряму, як в лоб, в тупу, як вони вміють. А якщо йдеться про якусь політику, то вона ніколи не буває лобова у підтримках сусідів, бо інакше це як в Російській Федерації, яка завжди намагалася до своїх сусідів використовувати політику тиску, підкупу або прямого впливу. Якщо Україна цим буде займатися, це в Європейському Союзі підірве до нас довіру і дуже сильно. Але що нам треба робити, це виконувати домашні завдання. І отут от якраз і весь затик відбувається. Тому що, якщо навіть брати список, який дали нам єврокомісари на зустрічах у Львові, на останніх зустрічах із українською владою, то сьогодні тебе не чути. кажу, так, зроблений крутий і відвертий нуль із всього того. Навіть деякі речі, які пов'язані, зокрема, із тим, щоб повернути в ті зміни в Генпрокуратурі, анулювати, які були зроблені під час сумно відомого закону про підпорядкування, спробу підпорядкування НАБУ і САП Генеральному прокурору, тоді ж йому дали право самостійно забирати у одних прокурорів кримінальні справи, передавати іншим, або переміщати прокурорів між відомствами регіональними, як йому заманеться. Тобто в даному випадку тут треба прибрати один із варіантів, от просто поверніть, називається, зареєструйте законопроект, а повернути все як було. Ні. Навіть і цього не робиться. Тому це бачать, наші колеги це бачать. І бачать вони дуже добре. А коли вони це бачать, вони розуміють, що, ну, а якщо вони навіть і не стараються, якщо вони навіть не мають прагнення змінити своє законодавство, і Верховна Рада просто перетворилася в якесь болото із незрозумілим порядком денним і незрозумілою ефективністю, малою, дуже низькою ефективністю, то ясна річ, що може Тарас Качка, віце-прем'єр з питань європейської інтеграції, запускати будь-які качки про вступ до України до 2027 року. Бо я можу лише сказати, що кульгава качка в Європейському Союзі нікому не потрібна. Нам треба заходити сильною країною, яка уже
показала себе надзвичайно сильною проти зовнішніх ворогів, і дуже сильного зовнішнього ворога, такого як Російська Федерація. Але тут зараз нам треба продемонструвати таку саму силу і мудрість у внутрішньому державному будуванні. Без цього всі оці переможні реляції, ми в 27-му році будемо в Європейському Союзі. Це те саме, що війна закінчиться 2-3 тижні і там навесні кава в Ялті. Із того самого. Але дуже такий важливий момент, я хочу сказати, коли влада намагається закинути такі меседжі людям і створює фальшиві надії. Ну, наприклад, що от всі от зараз будуть думати, їм вмачує влада в голову, що будемо в 27-му році вже в Європейському Союзі, а цього не станеться. І тоді люди починають що робити? Вони починають бути розчарованими у Європейському Союзі. З'являється євроскептицизм, тому що українцям буде пояснюватися, ви ж бачите, ми скільки відстраждали, скільки ми зробили, хоча насправді нічого не зробили, крім питань власної оборони, а скільки ми для європейців, ще буду казати, зробили, а вони нас бачити не хочуть. Тобто, насправді, це дуже і дуже небезпечна річ, яка може вплинути на те, що українці почнуть розчаровуватися і в Європейському Союзі, але при цьому ніхто їм не буде казати з влади і владних засобів масової інформації, всього цього пулу, марафонні, телеграм-канали і так далі, що ми просто провалили власне домашнє завдання. А того, якихось сигналів і якихось ознак того, що ми це завдання будемо робити, я теж не бачив. Знаєш, Слава, ми фактично як школярі, які прибігли зі школи, їм поставили домашнє завдання, вони портфеля закинули в найдовший кут і займатися всякою херньою, перепрошую на слові. І отак от зараз ми практично от як ті школярі. І поки нам ставлять двійки, в принципі, байдуже. Але тут уже фактично тут мають прийти до тями якось дорослі, і в тому числі з Європейського Союзу, і сказати: люди, а ви, якщо отак от будете робити, забудьте не тільки про 27-й рік, а про 29-й, 30-й теж. Тому, поки у нас є можливість, ми зараз переконуємо наших європейських партнерів все ж таки, щоб оцей недокооператив «Озеро», який хоче зберегти владу і зберегти і робити імітацію вступу до Європейського Союзу, щоб тоді їм просто сказали, що за чужий рахунок ви так жити не будете. Тому що якщо ви хочете дійсно змін, то і на це будуть виділятися кошти, то ви маєте провести зміни, а не робити вигляд, що ви їх робите. Ти знаєш, я з тобою погоджуюсь і трохи додам тобі. Я спілкувався на днях з представниками Німеччини і Польщі, так сталося, і вони кажуть, поляки, до речі, дуже активно розглядають приєднання України в парадигмі спільне відстоювання інтересів. Тому що ти знаєш, що є історія внутрішня і зовнішня, і от тут вони якраз розраховують на українців як на партнерів. Але і поляки, і німці, і естонці, і інші країни чітко кажуть, Україна повинна виконати всі зобов'язання, і тоді ми чекаємо рівного серед рівних, а не молодшого партнера, який відмовиться від захисту своїх інтересів і погодиться на все. Бо погодитися можна. А далі що ми будемо? Майданчиком для того, щоб на нас просто всі заробляли? Бо Європейський Союз – це не тільки про об'єднання, це ще й про захист власних інтересів в цьому об'єднанні, бо окрім нас самих ніхто не захистить. Але там дуже цікавий момент був, коли один з поляків каже, ну але при Зеленському ви ніколи не будете членом Євросоюзу. Воно йому не треба. Я кажу, так я кажу це ж саме. Ти кажеш, а він так робить. Навмисно. І це дуже цікава фраза. Ти знаєш, але при цьому ЄС визначив пріоритети та критерії майже по всім кластерам, які формують дорожню карту вступу України до Євросоюзу. І у документі є першочергові 5 маркерів. Це головні 5 маркерів. Незалежність судової влади та антикорупційних органів. Телефонне право з Банковою, Татаров і атака на НАБУ і САП. Далі.
Реформа публічної адміністрації та демократичних інститутів. У нас атака на корпоративне управління, знищується незалежність демократичних інституцій, атакується фактично суб'єктність всіх органів. О чому йде мова? Захист прав людини і свобода слова. Ну тут я навіть нічого казати не буду, так все лежить на поверхні. Адаптація до правил внутрішнього ринку ЄС. І це тільки на 4-му місці, до речі. Узгодження української зовнішньої політики з політикою ЄС. І от все це першочергове. Але все це сьогодні, ну, перші 3 пункти точно, протирічать автократичній політиці Зеленського. То чи варто чекати на зміни в цьому напрямку, чи буде лише імітація бурхливої діяльності, як ти сказав, звинуватять потім європейців, скажуть, це вони, падлюки, не хочуть. Ну, я думаю, ти вже бачив вже сьогодні, коли з'явилася заява єврокомісарки Кос. Ти ж бачив цю історію, чи не бачив? Вона прямим текстом заявила, що, шановні, ми вас дуже любимо, але Україна ще не відновила довіру після атаки на НАБУ і САП. І от ці мерзотні європейці, як їм не соромно, вони вважають, що це була атака на НАБУ і САП і спроба врятувати друзів президента. А це ж була спроба, як сказав президент, прибрати російський слід і вплив на НАБУ і САП і покращити їх ефективність. Так покращити, щоб Міндіч залишався в Україні, а підозри не були вручені. Скажи, будь ласка, ну не може ж так бути, щоб президент брехло і всім постійно бреше, і нам, і європейцям? Чи може? І чи буде він виконувати ті кластери, проходить по тим кластерам, що відкрили нам європейці? Стільки запитань? Ну, те, що Зеленський бреше, це не новина. А те, що я зараз скажу, це новина. Наприклад, на зустрічах з європейцями все частіше ставляться питання про те, що насправді атака на НАБУ і САП, на антикорупційні структури, вона ж не припинилася. І це стосується зовсім не телеграм-каналів, які обливають брудом там то антикорупційні органи, то громадських активістів, то опозиційних діячів, народних депутатів з Європейської солідарності і там або з голосу, хто не з тої частини голосу, яка не служить банковій. Тому в даному випадку йдеться про абсолютно конкретне питання. І це питання називається ТСК Власенка. Тобто та тимчасова слідча комісія, яка фактично сьогодні робить все для того, щоб з іншого флангу зайти на незалежність антикорупційних органів. І щодо питань діяльності ТСК Власенка, до європейців ставлять постійні питання, а що, от, наприклад, інші фракції будуть з цим робити? Бо вони дійсно бачать, що це нова спроба, просто завуальована і зашита під іншу форму атаки на незалежність антикорупційних органів. Ну, я можу чітко сказати, що Європейська солідарність буде голосувати проти затвердження звіту цієї комісії. Мало того, наша фракція зареєструвала проект постанови про припинення діяльності цієї тимчасової слідчої комісії. І ми розуміємо, що ця тимчасова слідча комісія є торпедою для нашого європейського майбутнього. І саме в області антикорупційних органів. Тому у випадку цього продовження цієї роботи цієї комісії це буде суттєвою перешкодою для подальшого вступу України в Європейський Союз. Поки що на це натякають. Ну, але, як відомо, на Банковій, там, де фактично цю комісію перекривають, бо там ще Бужанський є, який напряму пов'язаний з Офісом президента. То зараз, якщо є просто натяки, далі будуть уже серйозні просто попередження. Але оскільки на Банковій не розуміють, це означатиме, що вони далі будуть пхати спроби обмежити Національне антикорупційне бюро і спеціальну антикорупційну прокуратуру у будь-який інший спосіб. Це буде явно антиєвропейська дія, і ця антиєвропейська дія має корені, росте з горщика із гноєм, який розташований на Банковій 11.
Тому в випадку цього у нас перша проблема. Друга проблема – це реформа прокуратури. Що у нас робиться для реформи прокуратури? Нічого. Прокуратура має дійсно бути реформована відповідно до європейських стандартів, і оскільки у нас є там питання призначення генерального прокурора, яке відповідає Конституції, то принаймні підбір кандидатів має бути ухвалений окремим законом, законом України про прокуратуру. І в даному випадку теж нічого не робиться, тому що нинішня ситуація, коли генеральний прокурор на 100% свій парень, дуже добре влаштовує особисто Зеленського. І він не хоче випускати правоохоронні органи зі своїх рук. Далі ми чули, не так давно була обіцянка від Зеленського подати законопроект про реформу і перезапуск Державного бюро розслідування. Це теж чисто опричнина Офісу президента. Особисті служаки, які за наказами ОПС завжди атакували тих, кого треба, і від військових до опозиційних політиків. Тому всім було б дуже цікаво подивитися, а що ж буде за реформа ДБР. Проте навіть і це не подається. От нічого, там я можу дуже довго там і про судову гілку влади, про Конституційний суд. Там роботи, якщо зараз взятися, то до кінця року, я думаю, що залишиться, буде при нормальному підході, пар буде з усіх іти, і Верховна Рада має пихтіти як паровоз, голосуючи і розробляючи і голосуючи ці законопроекти для того, щоб ми були українська правнича система відповідала європейським стандартам. Проте нічого, ще раз кажу, нічого не відбувається. Саме через позицію Зеленського, саме через позицію всіх, хто його оточує, це саботується. Ми бачимо, раніше був там Єрмак, зараз Буданов, але у підходах до функціонування системи влади в Україні нічого не змінилося, тому що питання не в голові Офісу президента, а у президенті, який не хоче приймати, що Україна демократична держава, і що Україна це не князівство, де він може керувати, як йому заманеться, ким заманеться, і тут іще якісь НАБУ і САП під ногами вештаються. А все ж таки Україна європейська держава. Він говорить це на словах, він це вивчив як актор, але як політик, як державний діяч він це не сприймає, тому що він хоче одноосібної влади. Такий собі диктатор на мінімалках. Тому у випадку цього я можу сказати, диктатуру можна, звичайно, влаштовувати. Я мінімалки з тобою би посперечався. Я не ні, Слава, є одна дуже важлива річ. З його оточення. І він мені сказав про парадигму, він каже, ще не пізно приєднатися до команди. Ну, подумай! Я кажу, дивись, якщо ти готовий приєднатися до лайна, ти повинен визнати, що ти готовий жити в цьому лайні. Я не готовий. І коли він мені каже, у Зеленого є бачення, світ змінюється. І якщо він зараз утримується у владі, він буде при владі завжди, як Лукашенко. І це його бачення зараз. Це не на мінімалках, вибач. Людина. А я розумію, що він є питання, він, напевно, ніколи не пив за тост, щоб ваші бажання співпадали з вашими можливостями. Тому що бути диктатором можна, як Путін в Мордорі. Да? Там, так, тут ми підійшли до ключового моменту. Тому що у нього, у цього ла-ла-ла-ла-ла і кооператива озера, у них є нафта, у них є газ, і у них є там багато інших ресурсів. Зеленський зараз живе, його влада живе за рахунок наших західних партнерів, які покривають абсолютно всі потреби. І покриватимуть вони тільки тоді, поки Україна буде дотримуватись демократичних стандартів. Тому саме на мінімалках. Але він, звичайно, поганий той солдат, який не хоче стати генералом, і поганий той недодиктатор, який хоче стати повноцінним. Але у нього не вийде. Україна, по-перше, не та держава. По-друге, ми бачимо просто, крім всього іншого, серйозне падіння довіри до Зеленського. І це падіння довіри, воно
воно означатиме, що воно ця тенденція найближчим часом не зміниться, тому що, як я вже казав, модель поведінки Зеленського, де він хоче правити усім і усіма, і щоб всі йому підкорялися, аплодували, ця модель вже набридла українцям. І саме Зеленський вже починає набридати. Уже на сьомий рік закінчується, почнеться 8-й рік його правління, він уже багатьох дуже дістав і багато хто в ньому розчарувався. Тому за чужий рахунок диктатором не станеш. І навряд чи тут він може там, звичайно, брати приклад із Дональда Трампа, але і Дональд Трамп не може стати диктатором через те, що є в США незалежна гілка влади, і плюс вибори у Конгрес ще попереду, а там і невідомо, як воно все повернеться. Тому в даному випадку він може мріяти про що завгодно, хотіти про що завгодно, але цього не вийде. Інша справа, що він зараз, от то, щоб повертаючись до нашого першому одразу поставленого питання, Зеленський зараз саботує і зриває наш вступ до Європейського Союзу, що б він там не говорив. Тому що об'єднати парламент зараз можна навколо цієї ідеї. Незважаючи на те, що парламент працює з 5 на 10 і ледь повзе, ідея саме вступу до Європейського Союзу, якщо дійсно Зеленський почне відпускати гальма і віжжі, які він тримає в руках від 2019 року, то тоді у нас є шанс. Але він цього не зробить. Жодних сигналів, жодних ознак того, що він хоче це зробити, немає. І от саме це я і вважаю найбільшою зараз небезпекою.